Ми продовжуємо і хочемо поговорити зараз саме про ініціативу і активність дітей саме на карантині. І зараз поговоримо із нашими гостями саме про конкурс учнівських ідей соціального підприємництва. І до нас у гості вже завітала Олена Солоїд, представниця громадської організації «Освітній простір 2.0». Доброго ранку. Вас. Доброго. І також Артур Дубінін – це переможець конкурсу учнівських ініціатив. Вітаємо. Доброго ранку. Спершу давайте ознайомимо глядачів, що ж це за конкурс такий відбувся і в чому полягала його суть. Ну, насправді конкурс – це був завершальний етап усього проєкту. Проєкт називається «Майстерня шкільних ініціатив соціальне підприємництво». І історія його почалася ще в минулому році. Наша організація в минулому році реалізувала проєкт з навчання шкільної молоді проєктному менеджменту «Майстерня шкільних ініціатив». І паралельно у нас ще був один цікавий проєкт. Ми навчали підприємницьким навичкам учнів ПТНЗ. Ну і у нас виникла ідея об'єднати ці два проекти і створити ось такий цікавий проект навчання для школярів саме соціальному підприємництву. Цей проект відбувся завдяки ініціативі Подільської громади «Щедрий вівторок». Мабуть, всі пам'ятають, коли небайдужі вінничани збирали кошти на соціальні проекти. Їх було 5. Наш проект підтримав вінницький бізнесмен, амбасадор наш був Андрій Піжевський. Дякуємо йому теж за підтримку. І суттю проекту було ознайомити шкільну молодь з поняттям соціального підприємництва, розвинути у них навички підприємницькі і в результаті команди з 6 вінницьких шкіл розробили власні ідеї соціального шкільного підприємства і презентували їх уже на конкурсі. І Артур – один з переможців, тому що це команда Вінницького технічного ліцею, його колега і партнер по проєкту – це Денис Безпалько. Вони разом представили свою ідею і на розгляд членів журі, і ідея була підтримана і отримала перемогу перше місце. Розкажіть, що, будь ласка, зрозуміло, що для учнів, але були ж певні вікові обмеження, з якого віку вже можна залучати дітей до таких бізнес-ідей розвивати ці навики? Так, ми обирали учасників з 7 по 11 клас, мали можливість учні зі всіх шкіл міста Вінниці взяти участь у проєкті, але виявили бажання 6 шкіл. І були насправді учні із 7 класу, із 8, із 9, із 10. Тобто у нас були різні вікові категорії. Я вам хочу сказати, що насправді конкурс показав і проєкт показав, що учні 7 класу вже достатньо готові працювати над власними бізнес-ідеями і реалізовувати їх в життя, тому що, наприклад, друге місце на конкурсі посів учень з гімназії «Дельфін» 7 класу. Тимур Веремінко, так. Так. А скільки було команд? Шкіл 6, але… І 6 команд. А, 6 команд. Так, насправді це не скрізь були команди, були і по одному учаснику. Проте ми говорили, що, звичайно, шкільне підприємництво – це є команда. І однозначно реалізувати проєкт має команда. Одна людина просто не зможе цього зробити. Тобто учасники деякі з шкіл були по одному, але у них в школі була своя команда. І підприємництво соціальне, в чому його особливість, суть саме соціального підприємництва? Соціальне підприємництво насправді дуже класна штука, тому що це бізнес, який дозволяє вирішувати соціальні проблеми. І це таке поєднання бізнесу і соціальної складової. Тобто це підприємництво, яке націлене на вирішення певних потреб суспільства, на вирішення певних проблем, які виникають у суспільстві. Якщо ми візьмемо школу, це шкільні потреби, багато було ідей, екологічні проблеми вирішували і так далі. І, Артур, до тебе питання. З яким проєктом ти виступив і переміг в результаті?
У нас з Денисом, моїм колегою, була ідея залучити підлітків, молодь, які мають бажання розвиватися в сфері фото-відео, і створити команду молодих лиць з своїм баченням, своїм поглядами на це все, і надати їм можливість працювати в команді людей, які вже мають досвід, і надавати їм доступ до техніки, щоб вони отримували новий досвід і могли надалі використовувати це і для своїх якихось особливих проєктів, виконувати різні ліцейні проєкти, допомагати іншим. Тобто, можна сказати простими словами, що початківці долучаються до команди професіоналів і в цій команді вони розвиваються, так? Так. І хто підтримує вас в цій ідеї, хто допомагає реалізувати її? В першу чергу це, звісно, організація ліцею. Ми дуже довго з ними обсуждали, знаходили якісь можливості. Також використовуємо техніку ліцею в більшості. Також це знайомі колеги з інших міст, відеографи, фотографи, які допомагають нам якісь різними порадами та, можливо, допомогою в самій зйомці процесі. Хотілося б дізнатися про власне проєкти, ініціативи тих, хто зайняв друге і третє місце. Ну, ми вже згадували з вами про те, що друге місце посів проєкт учня 7 класу гімназії «Дельфін» Тимура Веремієнко. І, до речі, дуже цікаво, що у хлопців спільні інтереси, вони познайомились на проєкті і, думаю, було цікаво поспілкуватися, тому що Тимур теж захоплюється відеозйомкою, а саме фільммейкінгом. І ідеєю Тимура стало створити курси при своїй гімназії, курси навчання фільммейкінгу, як нестандартно, цікаво, сучасно робити відеофільми. Причому родзинка цього всього, що викладач на цих курсах буде, в принципі, одного віку з учнями, тому що сам Тимур виявив бажання бути викладачем, і у нього, виявляється, вже є досвід, у нього вже є учениця, з якою він працює. І ось це бізнес-складова, на якій він збирається заробляти, розширювати діяльність і так само долучати учнів гімназії до ось цього підприємництва, щоб разом вирішувати якісь і свої шкільні проблеми, і навчатися разом, в принципі, підприємництву, да? Тому що це можливість спробувати себе і директором, і фінансистом, і бухгалтером підприємництва. Це така масштабне поняття, і, можливо, і менеджером з продажу, і так далі. Третє місце посіла учениця 30-ї школи Анна Чорна. Ідея дуже цікава, соціальна проблема, яку вона вирішує, екологічна. Суть ідеї в тому, щоб виробляти шопери, екосумки із вторинної сировини. Таким чином пропагуючи екологічну культуру, свідомість. Ну і ще родзинка, так само це популяризація української літератури. Тому що, якщо ви знаєте, 30-та школа – це школа-гімназія імені Тараса Шевченка. Так. І це не просто шопери, це Шевченко-шопери. Тому що на екосумках буде відображено зображення Тараса Григоровича і цитати з його творів найвідоміших. Це для початку, оригінально. А потім да, спектр ось цих наших українських письменників, цитати яких будуть використовуватись, буде розширюватися. І тобто, таким чином да. Пізнаватися літературою так, буде? Так, тобто це популяризація і літератури, і в той же час вирішення екологічних проблем. Ну і хотілося б дізнатися, як то кажуть, а судді хто? Наше журі було компетентне, експертне. Це були представники Вінницької міської ради, директорка департаменту освіти Оксана Яценко, представниця департаменту економіки Олена Присяжнюк, представниця Подільської громади Гоар Їнгаян і, звичайно, представники бізнесу, як же без них, це Вікторія Гурська, засновниця і власниця поліграфії ідеї успіху. Ну і наші члени журі в більшості своїй люб'язно погодилися допомогти нашим учасникам на шляху втілення від ідеї до життя, так, а саме експертними порадами, підтримкою. Це досить важливо і вагомо.
Так, і Артур, поділися своїм досвідом, що тобі дали ось такі курси, цей конкурс загалом? Можливо, щось нове ти пізнала, можливо, щось ти нове привніс і для інших учасників? В першу чергу, це знайомство. Це нові знайомства з різних шкіл, різні учні з різними своїми ідеями, активні школярі. Також це знання. Знання про соціальне підприємництво, про ведення бізнесу як такого, про те, як працювати в команді, про те, як керувати коштами і тому подібні дрібниці, які дуже знадобляться. Тобто це дуже корисний досвід, який я ніколи раніше не отримав. Чи надихнуло це тебе на якийсь, не знаю, можливо, новий проєкт після школи, там, після навчання взагалі, реалізувати, можливо, вже у більш такому підготовленому старшому віці, дійсно, якийсь свій такий серйозний проєкт? Так, ідей в голові дуже багато, і за допомогою таких різних можливостей свої ідеї показати, щоб твої ідеї вислухали, ти надихаєшся і отримуєш бажання їх розвивати і в майбутньому створювати якісь свої міні-бізнеси. І на твою думку, ось перемога в конкурсі, які дає привілеї, який позитив для твого навчального закладу в розвитку, саме ось твій проєкт, що позитивного внесе саме для твого закладу? Для мого закладу це, по-перше, увага. Тобто, студенти ліцею виграли проєкт, і вони створюють якісь цікаві підприємництва під керівництвом ліцею. Тобто вони зможуть долучати активних ліцеїстів, зможуть долучатися учні з різних інших шкіл, зможуть отримувати ліцеї різні відео, можливо, також отримувати різні послуги. Тому я думаю, що це цікаво для ліцею, цікаво для студентів. І, можливо, ваша ось така активна робота в цьому напрямі, вона вже вивищить ваш заклад з-поміж інших. Ви будете вже гідно представляти саме в такому плані фото-відео свій заклад з-поміж інших. Так, як команда Вінницького технічного ліцею в плані відео-фотозйомки. Це дійсно чудово. Бажаємо лише вам успіхів в цій справі. Дякую. І розкажіть, будь ласка, які були ще цікаві ідеї, можливо, які не перемогли, не зайняли перше, друге, третє місце, але вони теж були оригінальними. Можливо, треба було тільки допрацювати щось трошки. Ну, насправді ми говоримо про те, що це лише перший крок для наших учасників. Вони генерували ідеї, вони спробували їх оформити в бізнес-модель, але ще багато роботи, і я впевнена, що кожна ідея має право на життя, і обов'язково дуже хочеться, щоб всі вони були втілені і реалізовані. Цікаві ідеї, і цікаві вони тим, що це саме ідеї дітей. І базуються вони на захопленнях і талантах дітей. Учні, наприклад, з 21-ї школи вирішили створити в школі клуб танців, і за допомогою коштів, які вони будуть збирати з учасників цього клубу, вирішити проблеми облаштування шкільних шафок в школі, тому що тяжкі, важкі книжки, і щоб їх не носити, а було місце, де залишити свої там особисті речі, то вони хочуть зробити шкафчики і придумали ось таку ідею створити клуб танців. Дівчата-учасниці з 17-ї школи вирішили створити таке івент-агентство, організовувати розважальні, цікаві, різноманітні заходи на базі своєї школи, які можуть бути доступними для учнів всіх шкіл, для того, щоб спілкуватися, тусуватися, розвиватися культурно, тобто теж така цікава ідея. І кошти, отримані також від бізнес-складової, вирішили направляти на задоволення шкільних потреб і також створення комфортних умов перебування в школі.
Так, про ідеї екошоперів я розказала. Ще у нас ідея була в одної команди також виробництво організувати і шити на замовлення екомішки. Зараз це теж дуже популярно і таким чином теж використовувати для цього ще уроки трудового навчання і обладнання, яке є в школі, і також гроші, які отримані, використовувати на шкільні потреби. Тобто ідей багато, і в процесі ідеї змінювалися. І я впевнена, що вони і далі будуть змінюватися і трансформуватися. Але головне не здаватися і довести свою ідею, і реалізувати її, втілити в життя. Дійсно, яка ініціативна молодь, лише потрібно трішки підтримати її. Так. Дійсно, так. Ми сподіваємося на те, що дійсно цей проєкт надихнув багатьох, і учні, студенти все ж таки будуть намагатися вирішувати, так, робити певний свій внесок у вирішення проблем, нагальних проблем їхньої школи. Дуже на це сподіваємося і бажаємо дійсно досягти успіху у поставлених цілях. Ну і сподіваємось, що адміністрація шкіл, батьки і представники бізнесу теж будуть підтримувати такі ініціативи. Це дуже важливо, я думаю, для розвитку шкільної молоді. І ось на цьому конкурсі учнівських ідей соціального підприємництва не закінчуються. Ось проєкти саме освітнього простору 2.0, а будуть і надалі інші. Скажіть, наскільки ось таке соціальне підприємництво, соціальний бізнес корисний для молоді, вивчення його зараз, і як буде реалізуватися надалі ось цей проєкт? Ну, це запитання дуже цікаве, тому що зараз, я думаю, після вашого ефіру якраз ми з колегою з нашої команди освітнього простору 2.0 йдемо подавати заявку, проект на конкурс інституцій, проєктів інституцій громадянського суспільства, майстерня шкільних ініціатив 2.0, перезавантаження, і будемо продовжувати, і хочемо розширювати даний проект, тому що насправді це реально дуже важливо. І важливо розвивати підприємницькі навички не тільки для майбутніх бізнесменів. Це важливо, ну, для будь-якої людини, тому що це самоорганізація, планування, креативність, критичне мислення. Це ті життєво необхідні навички, які потрібні нам, ну, у дорослому, у будь-якому, будь-якій людині в житті. І чому це потрібно для шкільної молоді? Тому що це можливість для них спробувати себе в майбутній професії, спробувати себе в такому прототипі мінімальному соціального підприємництва, зрозуміти, що не потрібно шукати, щоб хтось вирішував якісь проблеми твої. Ти сам можеш на це впливати, і ти сам реально можеш щось робити для того, щоб зробити своє життя краще і життя тих, хто біля тебе, твоєї громади. І скажіть, от можливо, дійсно зацікавляться ще більше діток, і як їм звернутися, куди звернутися, аби теж, можливо, подати якісь свої ідеї до конкурсу? Я дуже вірю і сподіваюся в те, що ми дійсно виграємо цей проект, отримаємо підтримку від Вінницької міської ради, і, звичайно, у нас буде інформаційна кампанія, ми донесемо інформацію до кожного навчального закладу через педагогів, через класних керівників, тому я думаю, можливість буде у кожного учня, який буде мати бажання на основі своєї мотивації стати учасником нашого проєкту. І, Артур, від тебе побажання, можливо, для всіх школярів і для студентів. Так, як їм діяти? Можливо, в когось є якісь ідеї, але він соромиться, чи, може, не наважується от подати їх, думає, можливо, це не варто уваги. Як їм треба діяти? На мою думку, треба в першу чергу набирати команду, мати під боком однодумців, які зможуть підтримати, зможуть допомогти тобі наважитись на якийсь важливий крок. Також потрібно бути ініціативним, активним, потрібно проявляти інтерес, проявляти якісь бажання, знайти якісь цікаві можливості втілювати свої ідеї через те, що бувають дуже цікаві ідеї, дуже з цікавими намірами, однак вони просто не замічені, тому чудово, що є можливість їх втілювати, і поки ця можливість є, потрібно бути активним і зацікавленим.
Дійсно, круті побажання. Ми бажаємо успіхів і тобі, і всім молодим людям, аби вони були рішучими у своїх справах. І хочемо нагадати, що в гостях у нас сьогодні була Олена Солоїд та Артур Дубінін. І говорили ми саме про соціальне підприємництво для молоді.